Тараса, ти добра дитина, працьовита і дбайлива. І ми щасливі, що ти собі знайшов таку файну, чудову і мудру жінку. Насолоджуйтеся любов'ю, щастям, ростіть разом з Богом у вірі і в здоров'ю. Шануйте один одного і нехай Бог обдаровує вас найкращими ласками. Jana, thanks for lighting up the room with your energy, enthusiasm, beauty, and voice. Taras, thanks for standing by her side when she does all that. You guys are best together and deserve all the happiness in the world.